Доброго дня, шановні учні та учениці! В одному з попередніх уроків ми знайомились з біографією Олени Теліги. Сьогодні ж поговоримо про поезії, радість та сучасникам цієї чудової поетеси. Не треба слів, хай буде тільки діло, його роби спокійний і суворий. Не плутай душу у горіння тіла, сховай свій біль, зломи раптовий порив. Але для мене у святім союзі душа і тіло, щастя з гострим болем. Мій біль бринить, зате коли сміюся, то сміх мій рветься джерелом на волю. Не лічу слів, даю без міри ніжність, а може в цьому й є моя сміливість? Палити серце в хуртовині сніжній, купати душу у холодній зливі. Вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив, та там, де треба, я тверда й сувора. О краю мій, моїх ясних привітів не діставав від мене жодний вор. Поезія сучасників увійшла до двох збірок. Насамперед, це збірка «Душа на сторожі», яка була видана у 1946 році. Друга збірка – «Дороговказ» поезії Олени Теліги та Олега Ольжича, яка була видана у Києві у 1994 році. Поезію сучасникам можна віднести до філософської лірики. Сучасникам – це чотири вірш, складається з чотирьох строф. Використані такі художні засоби, як епітети, персоніфікація, метафора, антитеза, риторичні звертання та оклики, інверсія. Темою цієї поезії є патріотичне звернення до сучасників, а ідеєю – заклик до сучасників присвятити своє життя батьківщині. Основною ж думкою поезії є привернути увагу читачів та читачок до того, що головне – це не те, про що сказано, а те, що зроблене. Ой, не знаю, що то за причина, переходжу обережно вулицю, і весь час до мене радість тулиться, як безжурний вітрогон хлопчина. До міського руху ми не звикли, а хлопчина рветься, як метелиця, ніби поле перед нами стелиться, ніби зникли авто й мотоцикли. І сама я на ногах не встою, пролітаю між людьми похмурими, козачка вдаряю попід мурами, бо хлопчина не дає спокою. Цю поезію Олени Теліги можна віднести до громадянської. Входить вона до збірки «О, краю мій», яка була укладена і видана у 1999 році. Провідним мотивом цієї поезії є «Жити та радіти кожній миті життя». Пам'ятати, що труднощі, будь-які, які виникають в житті, можна подолати. Головне – жити. Темою поезії «Радість» є зображення життя і піднесеного настрою, ніжності та оптимізму ліричної героїні. А ідея – це заклик до людей бути відкритими до кожної миті життя і любити його. Як бачите, ідея збігається з основною думкою цього твору. Поезія «Радість» складається з трьох строф, які також написані чотири віршем. У творі використані такі художні засоби, як епітети, метафори, порівняння, повтори, риторичний оклик та персоніфікації.
Впевнена, що поезії Олени Теліги, радість та сучасникам не залишили вас байдужими. А ми з вами на цьому завершуємо наш відеоурок. Доброго всім здоров'я та гарного настрою! Thank you.